дана справа викликала в суспільстві певний резонанс і інтерес. А відповідачі після винесення рішення про скасування недостовірних відомостей і після його невиконання в пресі розвинули кампанію, популістську кампанію з приводу очернення мого довірителя. Ми вважаємо, що на цих підставах, оскільки Україна перебуває в найтяжчому стані війни, відсутня потреба в розщепленні суспільства. І ми просимо, найбільше мій довірник заявляє про відмову від позовних вимог, про стягнення моральної шкоди, завдане поширенням недостовірних відомостей. Оригінал до заяви я надаю. Я сьогодні вважаю, що відмова про заявчий позов слід прийняти. Рішення Кришневого районного суду міста Чернівці 10 червня 2014 року слід скасувати, а провадження у справі закрити. На цьому слово засідання закінчено. Меру подав справу до газети «Буковина», «Час», «Версії» і телеканалу «Чернівці». Минулого разу виграла газета «Час» справу, сьогодні перемога, будемо вважати, «Буковини». Те, що він зробив цю заяву, і аргументація надзвичайно слабенька, тому що він посилається на воєнні дії в Україні. Але людина поступила так, як поступила. Це його право.